керівнику державної влади в області є у вас голова обласної державної адміністрації пан Фіщук. От він влада. От він влада. А керівник, голова обласної ради – це представник органу місцевого самоврядування. Це трошки інші речі. Якщо ми говоримо, граємося влада і опозиція, то у вас сьогодні в регіоні владою є пан Фіщук. А голова обласної ради представляє орган місцевого самоврядування. А Поршага, який працює у Фіщука чи президента на посаді там начальник управління капітального будівництва. А голова Сторожинецької райдержадміністрації. Дивіться, якщо ми говоримо про політичну позицію Батьківщини, я говорю про членів Батьківщини. Можна я завершу? Я почув ваше питання. Якщо ми говоримо про політичну позицію Батьківщини, то за станом на сьогоднішній день і останні два роки політична партія Всеукраїнське об'єднання Батьківщина не підтримує політику діючого президента. І партія Всеукраїнське об'єднання Батьківщина не підтримує ані політику уряду Яценюка, ані таку саму політику уряду Гройсмана. Бо вони і один, і другий в той чи інший час визнавали, що вони проводять однакову політику. Ми не підтримуємо цього. На місцевому рівні я вам вдячний за приклади. Я з цим розберуся і позадаю питання. На цій позитивній ноті.